Вітаю! Це програма про науку компетентно на YouTube-каналі Національної академії наук України. Сьогодні велике занепокоєння як держави, так і українського суспільства викликає психологічна шкода, яку завдає війна. Кожен із нас по своїх знайомих може помітити, наскільки змінюється психоемоційний стан людей за умов такого тривалого стресу. Я навіть не кажу зараз про військових, це окрема складна тема. І всіх нас, звичайно, турбує, наскільки швидко ми зможемо повернутися до нормального життя, якщо зможемо повернутися взагалі і повернутися частина нашого суспільства. Як допомогти собі та близьким, і які ресурси потрібні для цього? Всі ці складні питання ми сьогодні будемо обговорювати з директором Інституту соціальної та політичної психології Національної академії педагогічних наук України, членом-кореспондентом Національної академії педагогічних наук України Миколою Миколаївичем Слюсаревським. Вітаю вас, Микола Миколаївич. Вітаю. Ви, ваш інститут, заінтригували все наше українське суспільство, наскільки я вже знаю за останній час по своїм знайомим, тим дослідженням, яке було зроблено вами в партнерстві з міжнародними організаціями щодо вивчення психоемоційного, психологічного стану українського суспільства. І коли я ознайомився з результатами, які, дякуючи вам, я отримав і проглянув їх, то був вражений тим, що понад 90% опитаних мали симптоми посттравматичного стресу. А 57% перебувають в зоні ризику розвитку посттравматичного стресового розладу. Чим це загрожує нам в довгостроковій перспективі? І якщо можна, спочатку поясніть, що означає, більш так зрозуміло для наших глядачів, що таке посттравматичний стресовий розлад? Звучить дуже загрозливо. Ну, посттравматичний стресовий розлад – це так званий зворотний розлад. Ну, щоб уже було зовсім просто, то, по-моєму, найяскравіше про це написала колишня фронтовичка Другої світової війни Юлія Друніна. «Я тільки раз видала рукопашний, раз наяву і тисячу во сні. Хто говорить, що на війні не страшно, тут нічого не знає о війні». Ну, посттравматичний стресовий розлад характеризується якраз отакою пролонгованістю в часі. І цим він небезпечний. Він виникає після травми. Там, як правило, говорять про посттравматичний стресовий розлад, коли його симптоми з'являються вже десь через місяць після травми. Тобто, одразу після якогось стресового випадку, ну, скажімо, людина побачила, як там прилітає ракета, як взривається дім, як пошкоджується та чи інакша установа на очах, да? І отак от ми сидимо зараз в приміщенні, в якому тут сьогодні вибиті два скла із-за вибуху на розі Володимирський і бульвара Шевченка. Тобто одразу виникає стрес. А ви говорите, що це мова йде про таку ситуацію, коли ця от нервовий відгук іде після тривалого часу. І саме це називається якраз посттравматичним. Посттравматичним. Ну, там розумієте, справа в тому, що деякі симптоми посттравматичного стресового розладу, вони збігаються з іншими розладами. Ну, там, скажімо, із ізольованою фобією, там, коли людина боїться чогось конкретного, що її травмувало, з панічними розладами, генералізованим психічним розладом, коли людина там хвилюється з приводу всього, що тільки буває.
Ну, тобто ці симптоми, вони можуть і не свідчити про те, що це обов'язково колись буде посттравматичний стресовий розлад. Це можуть бути інші розлади, які теж потребують відповідного відреагування відразу після травми. Але потім, коли це все накопичується, так би мовити, перероблюється у психіці, потім виникають оці зворотні явища, значить, які характеризуються тим, що це гіперзбудливість, ну там, наприклад, уникнення, це теж уникнення всього, що нагадує про те, що відбулося. Це теж дуже погано, ну про це, може, скажемо пізніше, тому що для опрацювання травми, цього травматичного досвіду, від реальності, якраз треба переробляти ці ситуації, треба це все реконструювати, відтворювати, все таке. Тому уникнення, воно людині здається, що вона рятується цим уникненням, а насправді тільки поглиблюється. Ну, потім іще такі ознаки, як значить, симптоми, як погіршення пам'яті, там взагалі проблеми з пам'яттю, там витіснення чогось іншого, значить, проблеми з емоційною сферою, депресивні явища і так далі. От. Але, як на мене, найголовніше, там вона, мабуть, таке і дійсно найголовніше, це перепроживання цих травматичних подій у вигляді кошмарних снів, нав'язливих спогадів. Все. І дуже часто, кожен день, декілька разів на день. Кожен день чи не кожен день, але істотніше тут те, що по суті справи відбувається таке ж реагування в цій ситуації, як і було під час травматизації. Ну, тобто, це ж і тисячу во сні, ну, те ж саме, розумієте, відбувається, бачить, і це людину доводить до того. Тобто той же стрес такого рівня, такого, а це велика загроза для організму. Велика загроза для організму. Тисть багато-багато разів повторюється. Тобто удар по нервовій системі. Да. І це веде до алкоголізації, наркоманії, ну і суїцидальних схильностей. Тут, безперечно, це теж веде. І це може повторюватись, там, ну, це ж я кажу, що про нього говорять, про посттравматичний, це там, якщо це через місяць з'являється, але тут воно може продовжуватись, це явище загрозливе, страшне явище, воно може повторюватися там і роками, і тому воно, власне кажучи, виводить людину із повністю з рівноваги. Там його ще називають в'єтнамським синдромом, значить, афганським синдромом. Ну, це пішло воно від від тих переживань військовослужбовців, які у цих гарячих точках перебували все. Ну, це... Но ми зараз говоримо про мирних людей, які попали якраз під всі оці прояви війни. Ну, так, ну, тут же ж різниці в реагуванні психіки немає, розумієте, принципово, там, чи військовий був, чи цивільний. От, головне – це інтенсивність цієї травми, яку зазнала людина. Значить, коли ми говоримо про ці 90%, то це, ну, знаєте, це просто якісь є окремі симптоми. Це ще не означає, що ми можемо говорити про посттравматичний стресовий розлад. Просто збігається, як я вже сказав, воно може збігатися з іншими розладами. Там, це така якась орієнтовна цифра. Звичайно, більш серйозна цифра – це 57% опитаних, які репрезентативне опитування, як вже сказали, які перебувають в зоні ризику розвитку посттравматичного стресового розладу. От, але, тобто розвиток іде його. Ну, тобто, да, так, але, розумієте, тут треба зробити один істотний акцент. Справа в тому, що діагностування і будь-яких розладів, і, зокрема, посттравматичного стресового розладу – це сфера індивідуальної діагностики. Тому опитування проведене, воно ні в якому разі не претендує на таку медичний діагноз, таку діагностику. Медичний, психологічний чи який не претендує. Це
оцінка ймовірності, тобто використовувались ці шкали міжнародно напрацьовані, так би мовити, все це. От, але я ще раз кажу, це не індивідуальна діагностика, тому це не поставлений діагноз. Це 57%, ну це так, що може бути, може в цих людей розвинутись посттравматичний стресовий розлад. Але цифра серйозна, хоча б в тому контексті, що за міжнародними дослідженнями у наслідок повномасштабного військового конфлікту можуть зазнати різної тяжкості негативних психологічних наслідків від 50 до 70% населення країни. І бачите, ця цифра, вона вже в цьому якраз проміжку і знаходиться. Тому це справді дуже небезпечно і потребує реагування на всіх рівнях. Але в той же час я хотів би наголосити на якихось доволі суттєвих моментів, так пов'язаних із посттравматичним стресовим розладом, точніше з резонансом суспільним від цього терміну. Ну, справа в тому, що деякі, ну хай мені Бог простить цей вислів, може не дуже компетентні психологи, виступаючи в засобах масової інформації, намагаючись, ну так би мовити, підкреслити суспільну ціну своєї діяльності, значить, дуже розпопуляризували цей термін. І, значить, воно вже зараз журналістів масово на язиці, ПТСР, правда, інколи плутають, кажуть ПТРС, ну це вже таке. От. А тут цього якраз не треба робити. Про посттравматичний стресовий розлад треба не говорити, а треба превентивні заходи щодо нього вживати, тобто, щоб його не допускати. Ну, і якщо вже так відбулося, то щоб ефективно долати його наслідки. От тут я хотів би задати вам питання, що мене вразило в цьому дослідженні ще, я думаю, що всіх вразило, хто детально прочитає. Що незважаючи на те, що ви сказали, такі високі показники, які характеризують вже, ну, мають аналогії з країнами, які переживали війни, от 50-70%, які мають ймовірність таких розладів, що 70% опитаних не відчувають потреби у зверненні до фахівців. Ну, з чим це пов'язано? Це наша культура, що ми не дуже звикли ходити до психологів. Це просто такий час, тому що багато людей просто займаються виживанням. І сьогодні проблеми і матеріальні, проблеми загрози від військових дій, проблема втрати роботи і втрати діяльності, до якої людина звик. І чи у нас просто не була створена та система психологічної допомоги, як, скажімо, в багатьох країнах, скажімо, європейських чи країнах Заходу, тому що дуже часто Сполучені Штати, Ізраїль, фільм закордонний, завжди там хтось пішов до психолога, постійне відвідування психологів – це така рядова річ, як у нас терапевта, зубного лікаря, стоматолога там, чи когось іншого. От скажіть, будь ласка, що головне? Що така просто шокуюча цифра, що 70% не відчувають, вони не розуміють, що вони вже знаходяться в такому зоні ризику і такому вже серйозному. Саме це вже розлад. Я спробую відповісти на це запитання, але з вашого дозволу я все-таки хотів би ще проакцентувати одну думку, яку я говорив, що про ПТСР треба не говорити, а треба з ним працювати. От. А друге, що дуже важливо, і з цим же ж пов'язано, з тим, що треба з ним працювати, що попри всю загрозливість цього явища, не є фатальним його виникнення. Тому що при правильному опрацюванні психотравми
ми можемо мати протилежне явище. Ми можемо мати посттравматичне особистісне зростання. Тобто людина, навпаки, переживши кризову ситуацію, вона якийсь досвід... Закаляється, новий, як кажуть. Ні, не те, да? Що загартовується, а новий життєвий досвід набуває, переосмислює життєві цінності. І це, до речі, зараз скрізь ми спостерігаємо в суспільстві. Переоцінка, да, так. Що люди стали інакше цінувати життя, ну і державу свою. Стосунки, і все, життя. Да, стосунки, все. Це бачимо. Споживацька оця політика, да. І тому зрозуміло, що може бути цьому альтернатива. Це теж дуже важливо, що це не фатально, що якщо справді надається кваліфікована допомога і людина правильно опрацьовує травму, то це не обов'язково виникне посттравматичний стресовий розлад, а це може відбуватися протилежне. Це дуже важливо. Дуже важлива річ. Скажіть, будь ласка. А те, що ви сказали про 70%, це ж прямо звідси випливає, що, як я вже сказав, це потрібне грамотне опрацювання травми. А якщо тут без психолога, то це дуже сумнівно, що відбудеться це грамотне опрацювання. Звичайно, зараз уже скрізь, в соцмережах, багато є оцих, рекламується чи пропагується цих прийомів подолання цих важких емоційних шарлатанство, станів. Шарлатанство, думаю, що розвивається і не також. Шарлатанство, безперечно, без нього не обходиться. Але навіть якщо немає шарлатанство. Якщо там викладаються абсолютно грамотні рекомендації кваліфікованих, в тому числі зарубіжних фахівців, все. Людина не завжди може сама без кваліфікованої допомоги скористатися належним чином оцими рекомендаціями. Ну, розумієте, я хоч просто навожу такий приклад, що насправді подолання наслідків психотравмування, воно досить непросте і вимагає від людини значних зусиль. Зокрема, треба просто, щоб вони перестали тебе турбувати, треба ці події насправді згадувати, насправді їх треба належним чином, відрефлексувати, щоб переконатися, що це просто воно існує в тебе, як кажуть в народі, в голові, а не справді десь відбувається, що нічого не повторюється насправді, а це просто твої такі відчуття. Але ж це небезпечно. Це може, це може привести до ретравматизації. Ретравматизації. І якщо це без кваліфікованого спостереження, без кваліфікованої допомоги відбувається, то це може навпаки не допомогти, а тільки зашкодити ще в подальшому. І тому, справді, те, що у нас в суспільстві немає культури, я б сказав, піклування про своє психічне здоров'я, просто, воно, правда, не на найвищому рівні і культура піклування про фізичне здоров'я, але все-таки, точно, але все-таки на якомусь такому більш загальному рівні ми все ж розуміємо, що краще бути здоровим, ніж хворим, значить, і все-таки, хто більше, хто менше, але, за якимись уже там екстравагантними винятками, все-таки піклуємось про своє фізичне здоров'я. А психічне здоров'я, це щось таке, знаєте, навіть ніби соромно звертатися. Інтимне, що не хочеться. Так, щось таке. А головне, що нема звички. Ви розумієте, справа в тому, що в колишньому Радянському Союзі, з якого ми всі вийшли, психологічна наука і, відповідно, тим паче психологічна практика була в загоні. Там піддана в 1930-х роках взагалі повній обструкції. Значить, там, крім... Як генетика, кібернетика. Як генетика, кібернетика, це точно. От, категорично там о педагогічних ізвращеннях в системі наркомпросів постанова ЦК ВКПБ, яка просто перекреслила це все діло, тільки там якийсь невеликий сегмент у сфері освіти залишився, куди воно там допускалось, і в медичній ще сфері якоюсь мірою. І от, розумієте, відсутність, такого якогось розуміння
що психологічний фактор – це важливий фактор і в особистому, і в суспільному житті. Значить, а плюс до того – практика каральної психіатрії в Радянському Союзі. От. І, розумієте, це призвело до такої недовіри. Психушку тебе. Просто психологів почали ототожнювати, ну як почали, ототожнювали із психіатрами, розумієте? Mm-hmm. А справа ж в тому, що психолог допомагає взагалі-то здоровій людині. От, тут ні в якому разі не треба збиватися на такі, знаєте, речі, як у нас зараз збиваються медики. Збиваються вони закономірно. Через те, що старші покоління, вони взагалі не вивчали психології в закладах вищої освіти, а молодші покоління вивчали її в геть недостатніх обсягах. Зараз дуже модно. Психологічна спеціальність в університеті. Ну, да, психологічна спеціальність, але ж говориться про загал медиків. І це дуже серйозно, тому що за міжнародним досвідом первинна ланка психологічної допомоги – це сімейні лікарі і все. В нас… Сімейні лікарі не знають. Ну, вони просто не знають психологію, розумієте? Зараз говориться про те, що їх треба там відповідно перенавчати і все. Не гірше, ніж бути терапевтом. Але це ж якась така, знаєте, оце натаскування, ну, таке… Ну, поверхневе, Поверхневе, дійсно, навряд чи воно дає те, що треба. Тому люди просто не звикли піклуватися про своє психічне здоров'я. От це, звичайно, факт такий. А якоюсь мірою і вважаю це, ну, якимось постидним, розумієте, десь отаке. Це повинна бути вже культура з'являтися, починаючи з виховання. Звичайно, з самого початку. Школи, ну, навіть ось в цьому ж дослідженні, про яке ми говоримо, 17% опитаних, ну, там було таке запитання, за якої умови ви можете звернутися до психолога. До психолога. Ну, то 17% відповіли, якщо ніхто про це не дізнається. Ну, тобто, за умови цілковитої анонімності, розумієте? Тобто, соромно якось ніби звертатися. Але, з другого боку, я б не фетишизував оцю цифру 70%. Справа в тому, що коли ми зіставимо ці різні цифри, то ми побачимо, що десь щонайменше в 40% людей і не було цих якихось симптомів психічних розладів, розумієте? От, це раз. А по-друге, що дуже багато людей, і це нормально, здатні самі опанувати свої емоційні стани, тобто самі пережити цю травматизацію. І тут теж нічого, це нормально. Не всім потрібний. Да. От, але коли людина сама з собою долає такі можливості загрози такого розладу і тримає в собі, не, як кажуть, не показуючи все назовні, це не приводить до гіршого? Це найгірше. Це найгірше. Це найгірше, що може бути. Тобто емоційна розрядка повинна. Так. Заганяти травму в себе ні в якому разі не можна, не потрібно. Це взагалі шкідливо. Це саме перше те, що вона повинна бути відреагована. Тобто її треба винести назовні. І тут і плачі, і все це нормально, щоб так воно було. Тобто цього ні в якому разі не треба. І йдеться про інше. Що люди просто не тамуючи в собі, не заганяючи всередину цю травму, вони просто здатні, багато людей, ну це теж нормально. Людство ж розвивалося протягом всієї своєї історії і саме якось без психології. Свою стресову стійкість виховало генетично навіть. Так, звичайно, все це є. От, але справа в тому, що коли це дійсно потрібно, що все-таки не все можна, тобто і перевантаження такі, тому що з другого боку, скажімо, а чи генетично схильна людина до аж таких стресових перевантажень, які ми маємо сьогодні? Та ні ж, звичайно, генетично не схильна. Тому ця спеціалізована допомога потрібна. І тут мені не скільки ці 70%, ну так би мовити, б'ють по тімені, скільки інше те, що на момент опитування за місяць, протягом попереднього місяця до нього, звернулись за психологічною допомогою тільки 3% респондентів. В той же час
23% хотіли б звернутися. Тобто кількість тих, хто потребує допомоги, навіть за їхніми суб'єктивними відчуттями, майже 8 разів перевищує кількість тих, хто реально до неї звернувся. Тобто чверть населення хоче. Це означає, що вона розуміє. Уже розуміє. Так, що є безсоння. А хтось же ще й не розуміє. А хтось же ще й не розуміє. Це такі загрожуючі цифри. І в той же час іще загрозливіша цифра, я думаю, ну вона вже простіша за попередні, але я сказав би, що навіть і страшніша водночас. Що тільки 34% опитаних знають, куди звертатися по психологічну допомогу. Розумієте? А вистачить психологів, якщо звернуться всі чверть населення України? Ну, це вже окрема проблема. Звичайно, що в нашій країні, там з розрахунку на 100 тисяч населення, значно не вистачає, порівняно, наприклад, із тими Сполученими Штатами Америки, там, Ізраїлем, і все таке катастрофічно не вистачає психологів. Скільки разів? От, ну, я зараз, ну, так, не ризикну точно сказати, але ну, якщо... Приблизно. Я не помиляюсь. 3 в 10 разів. Понад 3 рази менше на 100 тисяч населення, ніж, наприклад, ну так, наскільки я пам'ятаю. Не беруся точно сказати. Розумієте? Але до того ж іще, у нас цей кадровий ресурс, я б сказав, навіть який і є, він використовується ну, не раціонально, не так, як слід. Це теж дуже вже така загнана в всі попередні десятиріччя, я вже маю на увазі десятиріччя незалежності, теж проблема. Сфера психічного здоров'я у нас вибудувалась таким чином, що це переважно приватний сектор, який до того ж ніяк не регулюється державою, якось він там так от розвивається сам по собі. От, а зараз у нинішній ситуації природно, що тих психологів, ну якщо не брати до уваги сектор безпеки і оборони, це окрема розмова. Угу. От, а в цьому, так, якщо так можна висловитись, цивільному секторі, ну який державний ресурс психологів практично діючих? Це психологи Державної служби надзвичайних ситуацій. А це всього 115 осіб на всю країну. Ну це у когось пожежа, там щось, ну, вибух. Ні, ну після, негайна, після обстрілів, да. Да. Це коли... первинна допомога, да, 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 да. Ургентна, от, але... як швидка допомога. Ну, да, ну це я кажу так, да. Медичні заклади, там їх теж мало. Угу. Ну і ще зараз ресурс, який використовується ну, всіма, хто тільки може, тому що іншого немає. Це, ну, до честі треба сказати, Національної академії педагогічних наук і того підрозділу, який у її складі функціонує, це Український центр практичної психології і соціальної роботи, невеличкий зовсім центр, там менше 20 осіб працівників, але він спромігся сформувати найпотужнішу з усіх інших галузей, найпотужнішу в Україні психологічну службу, в якій понад 23 психологи. На країну 20... Вибачте, понад 23 тисячі психологів. Да. Тобто ви їх об'єднали? Ну так, да, звичайно. У вас повна координація? Об'єднали, сформулювали. Ну, ми не ми, я кажу, що цей центр конкретно займається, інші установи психологічного профілю. До речі, тут треба це теж мати на увазі, воно безпосередньо стосується до теми нашої розмови, що так історично склалося вже, що основні наукові кадри вітчизняної психології, вони зосереджені в Академії педагогічних наук. Я хотів це підкреслити, да. Так, щоб всі розуміли, що не випадково ми зустрічаємось з директором інституту, який належить Академії педагогічних наук. Тому що єдиний, ну у вас два інститути. Два інститути. Більше в інших містах наукових інститутів, які займаються психологією, немає. Немає. І у вас фактично зосереджений центр. Це інститут психології імені Костюка, інститут соціальної і політичної психології, це, який я представляю. Да. І оцей невеличкий центр. Ну, практичний такий. Центр, так. Да.
який, ну, найважливіша функція його в тому, що він очолює методично, науково-методичному плані, забезпечує функціонування цієї шкільної психологічної служби. Угу. Там безліч, звичайно, в цій службі кадрових проблем. Це вже система нашої психологічної освіти, яка теж, ну, не на дуже належному рівні перебуває. Психологи часто, особливо за другою спеціальністю, випускаються, які не здатні після закінчення університету ні до самостійної наукової роботи, ні до самостійної практичної роботи. Тому їх треба там перенавчати. Ну, зараз теж, але все одно це ресурс. Цей ресурс зараз є єдиним ресурсом колишніх військкоматів, ну і зараз оцієї теж допомоги населенню. А природно, що цього всього на таку величезну країну не вистачає. Отже, до цієї роботи з населенням активно підключаються окремі в ініціативному порядку, окремі психологи і чи групи психологів, але справа в тому, що вони працюють під егідою нічим між собою не пов'язаних вітчизняних, а ще більше зарубіжних організацій, і до того ж організацій, конкуруючих між собою. І, тобто єдиного, так би мовити, якщо брати налові, протоколу допомоги психологічної для таких організацій її немає. Більше науково-методичні засади якраз ви формулюєте для тих психологів, які повинні працювати в системі. Ну, вони вважають, що їм там із-за кордону їх формулюють ці засади і все таке інше, хоча тут не враховується. Люди інші, умови інші. Умови інші, це звичайно. Інші, да. Тобто, історії інші країни. Значить, нормальним підґрунтям нормальної психологічної практики обов'язково повинна бути вітчизняна психологічна наука і вітчизняна психологічна освіта належно налагоджена. От. А тут виходить так, що, значить, з одного боку не вистачає цих усіх людей, які зараз з населенням працюють, от, а з другого боку залишається незадіяним значна частина цього ресурсу кваліфікованих психологів, ну, які не перебувають у тренді оцих організацій, про які я тільки що сказав. Більше того, представники деяких з них мають, ну, як би це м'якше висловитися, які мають вплив на офіційні інституції, вони ще зв'язки. Ще із конкурентних міркувань вони ще й відтісняють, значить, говорять, що там вони нічого не можуть, вони там не здатні все. За кордон не краще. Да. І тоді виходить, значить, така ситуація. Тобто, з одного боку не вистачає, а з другого боку якась частина досить значна кадрового ресурсу потенційного і не задіяна. От. І ще одна теж проблема, пов'язана із оцією всією, яку, ну, так, системою її назвати поки що важко, оцієї допомоги, а повинна бути саме система. От, це те, що із, ну, висловимося бюрократично, значить, із згаданих вище причин, от, значить, іще, ну, частина цієї допомоги і далеко не безплатна. Розумієте? Ну, звичайно, да. Якщо приватний сектор так. є, там ставки. І це теж людей зупиняє. Тому що згідно з результатами цього опитування, 30% респондентів, ну, які, відповідаючи на запитання, за яких умов ви б звернулись. Ну, там я ото наводив цифру, що якщо ніхто про це не знатиме, а 30% заявили, що якщо це буде безплатно. Розумієте, і це дуже серйозно. Це зрозуміло, да, зараз це зрозуміло. І знаєте, тут іще справа не тільки в матеріальному такому, ну, скрутному становищі людей. Тут справа ще і в іншому, уже психологічна причина. Тому що за відсутності оцієї культури піклування про своє психічне здоров'я, от уявіть собі, що людина звертається і платить за цей перший сеанс, це, до речі, я просто знаю такі приклади, це ж я не просто так кажу, грубі гроші, а розумієте, коли немає, коли від психолога там чекають якогось чуда, а він, в принципі, звичайні речі говорить, ну, то людина доходить висновку, що воно не варто тих грошей. Ну, да, я сам собі можу сказати такі слова. Хоча
ефект цей може проявитися тільки коли вже ця серія консультацій відбулася, коли це відпрацьовано все. А от отаке перше зіткнення, розумієте, з далеко не безплатною цією допомогою, воно може взагалі відваджувати від неї людей категорично. Значить, не можна сказати, що зараз в державі не робляться якісь кроки в напрямку того, щоб створити оцю систему психологічних послуг. Значить, це ініціатива першої леді Олени Зеленської щодо започаткування національної програми охорони психічного здоров'я і психосоціальної підтримки. Це дуже важлива ініціатива. Я би сказав, що це навіть історичний прорив в Україні за всю історію її існування на такому рівні. Ніколи не ставилася ця проблема турботи про психічне здоров'я, про його збереження і відновлення. Підштовхнули військові дії? Так, абсолютно. Тут винятково тільки це. Взагалі, перше підштовхнули владу звернути увагу на психологію, це 2014 рік, коли виявилась величезна кількість психотравмованих військовослужбовців, на початку АТО. 80% мали травмування, не пов'язані з якимись тілесними ушкодженнями, розумієте? Це просто там катастрофічно. Це не з тим пов'язано, що людина стріляла в людину? Але тоді ж, це згідно з Центром військових дослідників, це я не видумую. Але тоді на оцьому воно і закінчилось. Тобто тільки, і то далеко не в повному обсязі, вирішення цих проблем тільки в секторі безпеки і оборони. Хоча вони там теж вирішуються, про це не будемо зараз говорити. От далеко не на тому рівні, на якому б мали вирішуватись. От. А щодо цивільного населення, то так воно і залишилось. А ось тут зараз оце з'явилася ця ініціатива першої леді. Це, безперечно, дуже важливо, тому що всім уже ворог органах влади, в тому числі, стало зрозуміло, значить, що це проблема, національного масштабу. Сьогодні телебачення дійсно воно працює в такому стані просто протидії війни і таке однобоке. І створюється, можливо, атмосфера більшого інколи накалу у ситуації. Це зрозуміло, щоб налаштувати, консолідувати українське суспільство, але це і приводить до психологічних травм, тому що важко, людина попадає в це поле, і важко вже потім виходити з допомогою психологів. Ця проблема існує? Ця проблема не тільки існує, а вона стоїть надзвичайно гостро. Я навіть скажу більше того, що коли ми дивимось дивимось на результати цих досліджень, ми бачимо, що медіатравматизація, вона вища навіть від оцієї, як би її так назвати, мілітарної травматизації. Тобто більше людей зазнавали все-таки оцих негативних впливів війни завдяки засобам масової інформації насамперед. Тут же ще яка теж парадоксальна річ. Справа в тому, що мають якісь знижені показники психологічного благополуччя насамперед ті люди, які перебувають, здавалось би, в найбільшій безпеці. Тобто переміщені, розумієте, все, де виїхали із тих районів, все. Люди, які перебувають там, де вони і завжди жили, або які повернулися, у них показники психологічного благополуччя, як не парадоксально, краще, розумієте, від тих. От. А ці люди, які, зокрема, тут іще в нашому дослідженні не охоплювались біженці, які перебувають за рубежем. Але там, у них інший розлад, тому що вони відірвані від звичайних обставин. Але там теж
Це там типові випадки, ну, переважної більшості. Звичайно, там, ну, геть менша частина цих біженців, які виїхали із тих районів, в яких була реальна небезпека в результаті війни. Все-таки більша частина тих людей, які просто під впливом цього медіаобразу війни, значить, виїхали. І це дуже серйозна проблема. От вплив засобів масової інформації зараз, ну, зокрема, новинний вплив, він часто призводить до ретравматизації. От, розумієте, от знову, коли це нагадується, все це воно так. Тут існують, до речі, протоколи Національною радою з телебачення і радіомовлення. Вони ще до повномасштабного російського вторгнення напрацьовані щодо висвітлення чутливих тем. Але ніхто їх не дотримується. Ну, не те, що ви знаєте, ніхто, дуже часто, скажу, дотримується дуже мало. Безвідповідальна людина, яка хоче просто стати більш популярною. І прибачте, несе таке. Звичайно. А це ж тиск психологічний на будь-яких глядачів, особливо які прикуті до телеекранів, що зараз почнеться війна з використанням ядерної зброї. Що тут хтось начебто робить брудну атомну бомбу, що сьогодні збираються напасти на Київ і так далі, і так далі. І все це робиться заради самореклами, підвищення власного рейтингу. Так, таке теж буває це часто. Це просто, знаєте, це ситуація, яка таких людей просто треба прибирати з інформаційного поля. Оце ж і більше того, те, що на початку розмови я говорив, що деякі психологи, ну, не дуже, я б сказав, так розумні, вибачать, хай мені вже на слові. Аналітики, які збираються, теж аналізують. Коли говорять про це ПТСР, розумієте, на кожному кроці, розумієте, все, такі от речі, їх не треба робити, там треба це коректніше все проводити. Але навіть от не тільки те, про що ви говорите, що, безперечно, дуже важливо, як з точки зору помилок засобів масової інформації. От. Але навіть такі рутинні якісь, ну, абсолютно якась психологічна безграмотність. Знаєте як? От у нас новини побудовані. Спочатку розказують, значить, де там російські війська, на кого напали, значить, кого обстріляли, що вони зробили. А потім уже починається, що десь просунулись, значить, там Збройні сили України, значить, так. Ну це ж абсолютно неграмотний психологічний підхід. Це навпаки треба, знаєте, робити. Воно просто береться із чого? Отак тупо. Із оцих, ну як ми ж знаємо, як формулюється військовий наказ. Військовий наказ, як формулюється, там спочатку, що робить противник, а потім, що будемо робити ми. Ні, це інше. Ну, ні. Микола Миколаївич, так вони прямо беруть із оцього, розумієте? Стандартна, пробачте, оце як пряма як рельса. Інформаційна політика кожного каналу в інформаційному блокі, ну, в блоці новин, це налякати, щоб людина звернула увагу, а потім слухала, що ти їй подаєш. Ну, і тому рейтинг каналу піднімається, кількість проглядів. Це і так, а інколи це просто, ну, вибачте, через недомислі. Ну, ось отут так, як я кажу, що от воно береться прямо так, як його військові, ну, собі формулюють, воно прямо, а повинно ж це для новинних передач відпрацьовуватись по-своєму. Тут важливо для підтримки морального, психологічного стану населення. Розумієте, тут потрібно це весь час проакцентовано підкреслена суб'єктність, розумієте, що ми там робимо. От навіть не тільки, а ми ж там реально, ну хай меншою мірою, ніж хотілося, але ж ми просуваємо, ми ж просуваємося, все-таки маємо ж якісь перемоги, розумієте. Але навіть якщо і їх немає, то це все одно повинно інакше висвітлюватись. От як не дивно, але, та може воно і не дивно, тому що там теж не всі ж люди були дурні у тому колишньому Радянському Союзі. Ну ви згадайте, 41-й рік, 42-й рік, Левітан, розумієте? Всі слухали тільки його, так, і всі вірили. Так, розумієте, як це будувалося? Не казалось, що німці захопили город Вітебськ. А після тяжелих, продовжительних бойов совєтські війська оставили город Вітебськ. Ну, трагічним тоном і все. Але це суб'єктність. Це те, що вони воювали все, зробили все, що можна, але, ну, ще ж відступили. Люди переживали від цього, але це була суб'єктність. Тобто починалося все із наших військ,
а не то. А в нас, коли слухаєш ці новини, то часом просто не зрозумієш, чиї це новини. Розумієте все? Добре. Тому що знаєте, говорять насамперед про російські війська. Ми з вами зараз перелічили ті позиції, той ресурс, який повинен бути задіяний, щоб виправити таку ситуацію. Ми проговорили і про професійність і кількість психологів, систему їх організацію, про як державну систему, яка повинна допомагати людям. Як правильно відноситись до тої ситуації, що склалася. І це повинна була бути основою концептуальною для того, щоб таку державну програму реально існувала і під кураторством Міністерства охорони здоров'я, звичайно, під патронатом це може бути, і це дуже такий високий рівень надало б цій програмі. І зрозуміло, що це треба вирішувати. Тому давайте ми тут поставимо три крапки, тому що зараз ми вже повністю оголосили і проблематику, і кількість, та рівень небезпеки, який є, і шляхи фактично. А скажіть, будь ласка, ми живемо 8 місяців вже більше в умовах війни, військових дій. І чи є такий ефект, що ми вже звикли, і це вже дуже часто сприймаємо як ту даність, в якій ми працюємо, що вже чи шкіра стала товща, чи нервова система стала у нас міцніше. От, скажімо, я їду сьогодні в академію, тривога. Якраз тривога. Ну, я на неї не звертаю увагу, чесно скажу. Да. А деякі люди, звичайно, ну я вибачаюсь, треба всім бути в сховищі. Треба я, бути, це я антипедагогічно зараз кажу, але просто це суб'єктивно. Припустимо, мова йде не про сьогоднішній випадок. І думаєш тільки про те, буде аварійне відключення електрики. Як там технологічні, наукові процеси, як це відзеркалиться на них, що буде пошкоджено, як це мінімізувати, як зберегти людей і так далі. От такими критеріями ми мислимо вже. Тобто критеріями повної адаптації того, що є. От як ви оцінюєте те, що ми звикли вже до війни? Наскільки? І чи є в дослідженнях такі розділи, скажімо, вашому, можливо, в інших? Ну, звичайно. Адаптація відбувається людини до всього. І адаптується, як ви просто висловились, і це правильно. Ну, звикають, звичайно, люди звикають до найгіршого. Ну, справа в тому, що тут все-таки якісь фактори працюють, які ламають оцю нашу адаптацію, і, власне, на це і націлені дії, ці такі антилюдські, навіть не знайдеш для них слова, злочинні дії російських військ. Вони нам якраз не дають належною мірою адаптуватися до цієї ситуації. От ми до чогось вже адаптувались. Зараз починається енергетика. А тут удар по енергетиці, розумієте все. І це, звісно, справа в тому, що сучасні війни, вони націлені не лише на фізичне знищення противника, а вони націлені теж в однаковою мірою і водночас, я би сказав, на розхитування його морально-психологічного стану. І воно там, хочемо ми того чи ні, наскільки ми там життєстійкі чи менш життєстійкі, але все одно оці нові виклики, вони дезадаптуючий вплив на нас обов'язково справляють. І зрозуміло, що тут для подальшого такого підтримання нашого функціонування тут треба використовувати всі ті ресурси, які можуть нам подолати оце психологічне виснаження, можна сказати. Тобто ми знову повертаємось до психологічної допомоги. Позначаємося до цього ж і
Тут мова йде про якісь, ну, попри які, їхню абсолютну приземленість, але це реальні речі. Ефект консолідації українського суспільства, який ми спостерігаємо, він впливає якраз на індивідуальну психологічну допомогу. Безперечно. Давайте ми на цьому поставимо крапку. Три крапки. Да. І повернемось, тому що дійсно це ті якраз моменти, які будуть вивчатися, можливо, вже викладатися в історії, вивчатися і психологами, і політиками, і всім іншим дисциплінами, яких це торкається. І це дуже важливо. І ще окрема тема, на яку, я сподіваюся, у нас ще буде з вами розмова, це психологічна адаптація наших військових, які рано чи пізно повернуться, як кажуть, з фронту. І ми знаємо на прикладі попередньої нашої історії, що це дуже складна психологічна ситуація адаптації військових людей до мирного життя. Скажіть, будь ласка, буквально останні короткі два запитання. Ви вже, ваш інститут адаптувався до, в своїй роботі до умов війни? Я бачу просто зараз вашу активність. Ви взагалі дуже активний був інститут. Ви відновили свою повноцінну роботу? Ну, звичайно, змінивши тематику. Я би сказав так, що ми її відновили ще в перші тижні війни. Про це свідчить те, що я хотів би нагадати, можливо, ви пам'ятаєте, що у нас була підготовлена і вже в квітні місяці заслухана на засіданні президії Академії педагогічних наук України, а потім і на спільному засіданні Національної академії наук України і Національної академії педагогічних наук було таке засідання. Значить, там я виступив із доповіддю, теж вона була підготовлена про соціально-психологічний стан українського суспільства, про ті виклики, які є в цьому плані, і про ті відповіді, які треба давати на це все. Ну, це буквально, от посудіть, якщо це йдеться про квітень місяць, то ясно, що до цього інститут працював щоб, дуже довго, щоб підготувати таку доповідь, яка, до речі, була розіслана в усі центральні органи державної влади, ну всі, які хоч якоюсь мірою причетними можна вважати до цих, до цієї проблематики. От. Так що інститут до цього вже адаптувався в тому сенсі, що повноцінно працює, як і більшість підрозділів Національної академії педагогічних наук, буквально з перших тижнів війни. Інша справа, що, звісно, в ці перші тижні, і навіть, можна сказати, десь в перші два місяці, ну, тут було багато проблем, пов'язаних із суто дистанційними формами цієї роботи. Вже звикли. Ну, да, хоча звикнути в психологічному, психологічному плані дуже важко. Та справа в тому, що до чогось звикати і не треба. Тому що, справді, як справедливо говорить наш президент Академії нашої, що в суто дистанційному режимі, працювати, якщо не неможливо, то дуже важко. І недаремно навіть законодавство передбачає, що в разі потреби дистанційний режим може поєднуватись з роботою на робочих місцях. Ну, це й правильно, тому що якісь питання, ви це теж чудово без мене знаєте, вони не можуть вирішуватися на відстані, через телеекран. Суто заочно. От, щось потребує спілкування віч-навіч, якісь питання суто управлінські, вони вирішуються багатократно швидше, коли це відбувається очно, ніж коли треба там все писати, повертатися до цього. Ну, те, що можна людині просто сказати кілька разів, яка б вийшла з кабінету і потім дала зворотний зв'язок, відповідно, це при повному опосередкуванні технічними засобами, це перетворюється просто якісь елементарні речі на проблему, яку легше вирішити самотужно,
дружки, ніж намагатися із кимось координувати її, розумієте? То це все правильно. От, але це все зараз відновилось. Ну, якась частина науковців, ну, це їхній вибір, ще перебуває за межами України. Ну, звичайно. Який це відсоток приблизно? От, та, ну, відсоток не так. Ну, зараз я вам скажу, що науковців в інституті 74, от, за межами України зараз перебувають 12 із них. Ну, це... Ну, приблизно так, знаєте, у всіх інститутах. Да. Ну, це воно дається в знаки. Да, звичайно, дається в знаки. Добре. Да. І останнє коротке запитання, традиційне в нашій програмі. Як ви зустріли 24 лютого? Та це все до того ж. Ну, можна б сказати... Да, де ви в цей час були? Якби, да, якби було, можна сказати, що це було б смішно, якби не було гірко. От. Я взяв, ну там просто склалися так життєві обставини, що я взяв відпустку на 4 дні. От. І поїхав до себе в село, де там у мене хата є. От, поїхав туди, а на третій день цієї відпустки почалася війна. І ну це гірше нічого не можна було придумати, тому що я без нічого був. Ну просто навіть ну 4 дні. Що таке 4 дні, коли людина відпустить на 4 дні? Ну, щоб відпочити, то навіть ноутбука з собою не взяв. І ото я починав інститутом керувати через смартфон, десь ці тексти набираючи на смартфоні, розумієте? Ну це повний кошмар. І виїхати звідти не міг, тому що сам я машину не вожу. От, а ні за які гроші ніхто не хотів, тоді ж на Київ наступали, ніхто не хотів їхати до Києва. А в мене ще в Києві залишалася родина, розпорошена в різних кінцях міста Києва. І це я поки їх в дистанційному форматі все-таки зібрав з величезними труднощами, тому що і вивезти їх до того села, то теж не було можливості через те, що ну, одного ж не залишиш когось на правому березі, розумієте, коли інша частина родини на лівому березі. Треба було їх спочатку зібрати, потім виїжджати. Ну, я не знаю, я б цієї проблеми, скажу вам прямо, що взагалі б не вирішив, якби аспіранти інституту активно не займалися волонтерською роботою. І завдяки їхньому волонтерству вони, значить, знайшли можливість там вивезти цих уже моїх туди, зрозумів, туди в село. Ну, а я, відповідно, отримав змогу вже повернутися до Києва. Тому, ну, це от така історія. Просто чотири дні відпустки, і на третій день цієї відпустки почалася війна. Такий збіг. І тому дійсно, тому це я згадую з жахом. Ну, думаю, що це ще посттравматичний стресовий розлад. Давайте, враження у вас здорової людини. Але з жахом згадую, як я довбав оці тексти набирав. Навчились. На смартфоні, значить, швидкість з'явилася. Ні, ну, знаєте, цьому навчитися неможливо. То все одно постійні помилки. Микола Миколаївич, дуже вас дякую. Вам дякую за дуже цікаву, дуже інформативну, але вони дуже глибоку розмову, яка, я думаю, що вперше відбулась в інформаційному полі, тому що це буде програма в YouTube, на YouTube-каналі Національної академії наук, де, думаю, що всі повинні дуже так глибоко зрозуміти ту проблему, яка сьогодні є перед Україною. І ця проблема не менш, ніж забезпечення енергетики України, не менш, ніж взагалі економічне відновлення України. Тому що мова йде фактично про відновлення психологічного здоров'я наших людей. І це, оскільки торкає людина, повинна бути на першому місці, це завдання, мабуть, номер один при вирішенні цього питання, всі інші набагато легше можуть бути вирішені. Так, я повністю з вами згоден. Я вам теж дякую за організацію цієї розмови. Сподіваюсь на продовження цих контактів. За вами дві теми. Шановні друзі, я сподіваюся, вам сподобалась ця передача, тому що вперше про неї ми говорили, що про всі складнощі психологічного стану суспільства, про те, як сьогодні неоднозначно складається ситуація щодо допомоги людям. І що глибоко, щоб зрозуміти цю проблему,
у нас є одна адреса, головна. Це академія, Національна академія педагогічних наук, де зосереджені головні сили наших науковців, психологів, з якими потрібно, щоб працювала та армія вже практичних психологів, які повинна допомагати нашим людям. І ця система ще потребує такої цілісного створення. Тому багато завдань попереду ще, і ця тема буде, безумовно, продовжена. Ще раз дякую за те, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал і до нових зустрічей.